Доброго вечора, суботи! Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів. Для вас у студії працює Валентина Малько. Наша команда зібрала актуальну інформацію про події цього дня у Чернігові та області. У випуску ми розкажемо, як пройшов фестиваль борщу в області та хто став чемпіоном України з регбі-7 першої ліги серед чоловіків. Змагання вперше пройшли у Чернігові. Про все це за декілька секунд. Дванадцять видів борщів презентували сьогодні 120 учасників на фестивалі, який пройшов в селі Городище Коробського району. Місцеві кухарки в 100-літровому казані приготували борщ для всіх бажаючих. До нього випікли 100 пампушок з часником. Найсмачнішим журі визнало борщ кухарок села Лукнів Коробського району. Вони до нас. Пані молодіці до нас. 10 хвилин залишилося до відкриття фестивалю «Варись-варись борщику», який проходить на Коробщині в селі Городище. Сюди з'їжджаються 12 колективів, учасників, які варитимуть і презентуватимуть свої борщі. Віра Капуста з Городища не бере участі у конкурсі. Її завдання – зварити 100 літрів борщу для всіх присутніх на фестивалі. 10 кілограм буряка, 10 кілограм м'яса, свинини, ребрина. Ну що, ще буде картопелька, теж так. Кілограм 15 буде капусти, картопельки кілограм до 10. Поруч з Вірою в сусідньому наметі хазяйнує Людмила Шостак. Пече 100 пампушок до борщу. Наші пампушочки, які вже печуться, піднімаються гарні, з часничком. Базилік, так пахне. Двоє городищенських чоловіків варять борщ для тещі. Назвали його поминальний. Свинина і курятина. Два борщі. Там, де тещі, так там курячі, а так свинина. Душі і доброти. А м'ясо хватить на всіх. І злабу на тещі. Варити борщ Володимирові допомагає Богдан Кулешов. У мене мама кухар. Він як взяв за сало, я бачу, що діло буде. Борщ чоловічої команди першим куштує 5-річний Сашко. Він без борщу у нас не живе. Сашок, наєдуй, показуй. Добрий? Добрий такий, правда? Фестиваль борщу супроводжується українськими піснями про цю страву. Ще шанують борщ. Їдять. Чоловік повинен з'їсти борщ кожен день. Тепер чому це російська трава? Це українська. Тому що українці люблять сало, а борщу сало і реберця. Цього росіяни не їдять, а тільки їмо ми, українці. Ось тому я вважаю, що це істинно український господар всіх страв. 12 команд презентують свої борщі журі. Нічого в житті не міняється. Чоловіки пробують спочатку борщ, жінки записують. Пахне? Да. Запах борщу. Я борщ завжди ціню по тому. У мене була покійна бабка, яка дуже варила борщ, гарний. Їй був рецепт. Якщо я і ціню, я ціню такий борщ, його вкусові якості, такі, які я колись бачив в дитинстві. Після дегустації члени журі переходять до оголошення результатів. Місце за найсмачніший борщ. Борщ і презентацію сьогодні отримує Лукнівський будинок культури. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів. Чемпіонат України з регбі-7 першої ліги серед чоловіків пройшов сьогодні у Чернігові. Участь брали 3 команди, грали у форматі 7-7. У Чернігові його провели вперше, сказав тренер-консультант команди «Камелот» Станіслав Дасюк. На змаганнях побувала і наша знімальна група. Влад, останься, Влад! Так чернігівська регбійна команда «Камелот» змагається з київською «Дарницею». Тренер-консультант команди з Чернігова Станіслав Дасюк говорить, переможці цього чемпіонату братимуть участь наступного року у змаганнях вищої ліги.
чернігівська команда має такий історичний шанс завоювати вперше якісь медалі чемпіонату України. Бо розігрується, це фінал, розігрується медалі. Перше, друге, третє місце. Чемпіонат з регбі вперше завітав до міста Чернігова. Це такий динамічний вид спорту, дуже динамічний. Тут є і захвати, тобто, можу так сказати, елементи якоїсь боротьби, плюс є елементи легкої атлетики. І в регбі не може грати проста людина. Тут треба трошки думати про гру, думати про свою команду. Це командний вид спорту. Не можна так, як в деяких видах спорту, якщо ти там високо стрибаєш, ще швидко бігаєш, ти можеш витягувати всю команду. Тут один гравець команду не витягне. Тут треба грати сім'єю, як то кажеться. Гра закінчилася з рахунком 22-19 на користь київської Дарниці. Чим сильніший суперник, тим ми більше пользу извлечем, а налаштовуємося. В регбі не можна виходити і не налаштовуватись на перемогу. Тому що в регбі це дуже достатньо специфічний вид спорту, тяжкий. Тому якщо немає волі к победі, то тут робити нічого. В регбі хто більше перетерпить, тот і виграє в кінці. Якщо зустрічаються дві рівні команди, то кого більше хватить сил терпіти ці всі побої, це все. Ці всі постійні контакти. Тим часом донецька регбійна команда «Твердий знак» готується до гри. На перемогу точно будемо займати перше місце. Це по-любому. Ми настроєні на це. У змаганнях перемогла київська Дарниця. Друге місце за донецьким «Твердим знаком». На третьому – Камелот з Чернігова. Валентина Малько, Валерій Циркун. Новини на ЮА Чернігів. Це всі новини на сьогодні. Команда ЮА Чернігів не припиняє працювати для вас. Тож, за свіжою інформацією про події області ви можете стежити у наших соціальних мережах та на офіційному сайті каналу cn.suspilne.media. Дякую, що були з нами. Нехай ваш вечір буде гарним, а вихідні – приємними. Бережіть себе і на все добре!